Ви дивитеся «Суспільне Херсон». Підписуйтеся на «Суспільне Херсон» у соцмережах. У перші місяці повномасштабного вторгнення херсонські виші евакуювали в інші міста України. Після деокупації правобережжя повернутися до Херсона їм завадила безпекова ситуація і постійні обстріли. Проте свою діяльність заклади вищої освіти продовжують. Херсонець Ерік Мовчан цьогоріч вступив до Херсонської державної морської академії. Виш евакуювали до Одеси. Тут хлопець і навчатиметься. Тут безпечніше, на відміну від Херсону, і тут у мене будуть практичні заняття. Я вступив до Херсонської державної морської академії через те, що в мене майже усі в моїй сім'ї займаються морською справою. Херсонську державну морську академію евакуювали у квітні 2022 року на базу Одеського аграрного університету. За інформацією заступника голови Херсонської обласної військової адміністрації Володимира Клюцевського, станом на 5 вересня 2024 року у виші навчається 2332 студенти, з них 487 зараховані на перший курс. Цьогоріч серед вступників в академії не лише херсонці, а й жителі Миколаївської, Одеської, Тернопільської та Рівненської областей, розказав виконувач обов'язків ректора Василь Чернявський. З осені 2023 року виш перейшов на змішану форму навчання. Наші співробітники мають можливість поселятися в гуртожитках, і, скажімо, коли викладачі приїжджають на деякий час викладати навчальні заняття, певні, то поселяються в гуртожитку. Також виділено поміж гуртожитку для студентів. Російські обстріли пошкодили та зруйнували корпуси академії у Херсоні. Так, вночі 2 липня 2024 року армія Російської Федерації обстріляла будівлю закладу, розказав Василь Чернявський. Було декілька прильотів по другому навчальному корпусу. Це корпус, в якому базувався наш морський фаховий коледж. Вигоріло повністю одне крило. Наразі точно не можу сказати, чи буде можливість його відновити. Також досить погана ситуація з нашим третім навчальним корпусом, який в результаті підтоплення і постійних вибухів навколо почав просідати і пішли досить серйозні тріщини. За словами виконувача обов'язків ректора, під час окупації Херсона матеріально-технічна база вишу була розграбована, понівечена та викрадена окупаційною владою. Після звільнення міста працівники закладу вивезли до Одеси те, що вціліло. Ми заключили декілька договорів з тренажерними центрами в місті Одеси, це наші партнери, і мали можливість наші студенти проходити вже якісну підготовку на їх базі. Також на базі аграрного університету ми почали створювати власну базу. І, скажімо, частину обладнання ми перевезли з Херсону, частину докупили. Це тренажер машинного відділення. І тут курсанти можуть проводити вправи, проводити заняття різні. Це у нас симулятор навігаційного містка. Тут присутні три навігаційних містка, на кожному з яких є електронна картографія ліворуч, радар і сам безпосередньо конінг управління. Василь Чернявський каже, попри все, у Херсон виш повернеться обов'язково, як тільки дозволить безпекова ситуація. Херсонський національний технічний університет був релокований до Хмельницького. Анна Мазон, першокурсниця цього вишу, розповідає, університет обрала за рекомендацією батьків. Мені б хотілося займатися якоюсь своєю справою, тому я обрала саме цю спеціальність, бо з нею якось більше дверей відкрито. ХНТУ евакуювали 4 травня 2022 року на базу Хмельницького національного університету, розповідає ректорка Олена Чапелюк. За грантові гроші університет придбав офісну та комп'ютерну техніку, вишивальні машини і 3D-принтери. Щодо матеріальної бази, так, вона була захоплена і так вона постраждала, тому що ворог вивезли частину обладнання було пошкоджено. Але, на щастя, дуже багато саме наукових приладів з наукових лабораторій залишились цілими, неушкодженими. За інформацією заступника голови Херсонської обласної військової адміністрації Володимира Клюцевського, у цьому виші навчається 1634 студенти, з них 590 першокурсників.
Ми проводимо всі заняття в відеорежимі, записуємо заняття і надаємо здобувачам освіти можливість їх переглядати в час, коли їм зручно. Ректорка каже, зараз окрему увагу вище приділяють технічним спеціальностям. Викладачі та студенти по поверненні до Херсона братимуть участь у відбудові міста. Ми будемо проводити і вже проводимо лабораторні практичні заняття таким чином, щоб студенти могли побачити обладнання, побачити, як взаємодіяти з цим обладнанням. Якщо у студентів є можливість приїхати в Хмельницький, то нам надають всі лабораторії саме от такого технічного спрямування, і студенти можуть не тільки побачити це в запису, а можуть безпосередньо працювати з цим обладнанням і матеріалами. Третій рік в евакуації працює і Херсонський державний університет. Виш розмістився на базі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника в Івано-Франківську. Цього року до нього вступили 706 першокурсників, каже ректор Олександр Співаковський. Станом на 5 вересня 2024-го тут навчається 2676 студентів. Географія вступників змінилась у нас. Скажімо так, у нас було 1750 заяв, з них десь 930 – це заяви херсонців. А всі інші – це вже географія України. І Івано-Франківськ, і Тернопіль, і Львів, ну, і Умань, і Вінниці. У нас є студенти з тимчасово окупованої. В попередньому навчальному році їх було 196. А також у нас є навіть студенти з Крима по програмі «Крим – це Україна». Цього року Виш перейшов на змішану форму навчання. Частина занять у нас в Херсоні проходить, в безпечних місцях. Відповідно, там є і база певна, частина техніки тут знаходиться. Дуже багато чого нам допомогли наші друзі з USAID, наші партнери з Європи, різні університети, включаючи наших партнерів з Кентебері, університет Кента. Під час окупації Херсона обладнання університету було пограбоване окупаційною владою. Внаслідок російських обстрілів руйнуються і приміщення вишу, розповідає ректор. Серйозні руйнування і другого гуртожитку, і третього, і четвертого, прямі є попадання. Зруйнована частина нашого басейну, який був олімпійський стандарт, коротка вода. Ну, і прямо скажу, і головний корпус, там 7-8 поверх, також частково зруйнований. І в 5-му корпусі є проблеми. Олександр Співаковський говорить, зараз в університеті працюють 227 викладачів. Колектив вишу та його студенти готові повернутися до Херсона, як тільки дозволить безпекова ситуація. За словами заступника голови Херсонської обласної військової адміністрації Володимира Клюцевського, у 13 херсонських закладах вищої освіти, приватних та державних, навчаються 11 600 студентів. Цьогоріч зарахували більше 3 тисяч першокурсників. Це на 10% менше, ніж у 2023 році. Це ті діти, які є внутрішньо переміщеними особами, проживають на інших територіях, в інших областях. Вони обрали собі навчатися в закладах вищої освіти інших областей або інших країн. За наявною інформацією, яка є у нас від Міністерства освіти і науки, наразі не розглядається питання щодо об'єднання закладів вищої освіти під оптимізацію, принаймні херсонських, не розглядається це питання. Російські військові продовжують атакувати Херсон та правобережжя області з артилерії, РСЗВ, танків, авіації та БПЛА. Протягом тижня внаслідок обстрілів були пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівки, обладнання зв'язку, автівки, медичний заклад і дитячий садок. 9 вересня близько 6 години арміями Російської Федерації атакували житлові квартали Корабельного району Херсона. У цей же день близько 17-ї скинули вибухівку на цивільну автівку в Антонівці. Поранений чоловік та жінка. 10 вересня вночі армія Російської Федерації обстріляла Шуминський мікрорайон Херсона. Поцілили по автостоянці та дитячому садку. Пошкоджені близько 10 автомобілів. Вранці військові Російської Федерації скинули вибухівку з дрона на рейсовий автобус у Понятівці. Поранена жінка. Цього ж дня з безпілотника атакували громадський транспорт у Дніпровському районі Херсона. Пошкоджений автобус, повідомив начальник міської військової адміністрації Мрочко. 11 вересня російські військові скинули вибухівку з дрона у Кіндійці, поблизу Херсона. Поранення отримав 11-річний хлопець. 12 вересня вранці російські військові вдарили по одному з районів Херсона. Близько 9:30 з артилерії атакували село Томана Балка Білозерської громади. Поранений чоловік.